Я дуже рад вас вітати на хвилях програми «Мелодії нашої пам'яті». Сестри Дзапінац. Японський вокальний дует двох сестер-близнюків Емі Іто і Юмі Іто. Сестри-близнюки народилися в японському місті Токонаме. 1 квітня 1941 року, незабаром після народження, сім'я переїхала в місто Нагою. Дебютували дівчата на сцені 11 лютого 1959 року. Перші роки група виконувала японські зарубіжні хіти, а потім перейшли до власного репертуару, який писав їх продюсер Хіросі Міягава, а також автори пісень Коїті Сугіяма, Рей Наканісі та інші. Сила їх впливу була в практично ідентичних голосах з трохи сунутими частотами, що створювало відчуття виконання пісень одним голосом з певним ефектом реверберації. Найбільшу популярність вони отримали завдяки своєрідному виконанню відомих європейських пісень і ряду японських пісень, таких як «Фіріму Канайде». У 1963 році сестри Дзапінац записали один з найвідоміших своїх хітів «Канікули кохання», що прозвучав у всій Європі і в колишньому Радянському Союзі, де в перекладі Леоніда Дербіньова він став шлягером 1960-х років під назвою «У моря у сінєва моря». На радянських платівках дует називався «Дзапінац». Пізніше сестри почали робити акторську кар'єру. Найбільш відомою була їх робота у фільмі «Мотра проти Годзілли» в 1964 році. У 1975 році сестри Дзапінац остаточно пішли зі сцени. Емі Іто померла від раку 15 червня 2012 року, а Юмі померла 18 травня 2016 року. А в нашій програмі «Мелодії нашої пам'яті» я хочу запропонувати дві популярні пісні у виконанні цього популярного японського дуету. Це пісня «Канікули кохання», яка була дуже популярна в 60-ті роки, і популярна пісня «Маленька квітка». А я на цьому, Володимир Брюханов, з вами прощаюся. До нових зустрічей в ефірі на хвилях програми «Мелодії нашої пам'яті».
было, а и найти в тихую. Субтитры сделал DimaTorzok.